Всім привіт, хто на моєму каналі. Виїхав я вже із Запоріжжя. На часах у нас 15 минут 12-го. От, у мене, виходить, дві точки в Запоріжжі були. Одна на вулиці Брянської. З утречка вигрузився. Тоді я переїхав на проспекті Соборності, вигружався. Вони там з 9 роблять. Я, наверное, приїхав десь, може, без 29. Ну, передо мною там машина стояла. Коротше, суть вопроса яка, що десь в 10:30 я тільки заїхав до них на вигрузку. Читаю, десь півтора часа чи чуть більше простояв. Але вигрузили швидко. Читаю, вже 15 минут 12, я вже виїхав із Запоріжжя. Їду на Васильівку, а потім на Токмак. У машині їдеш проти сонця, так у машині тепло. На вулиці, ребята, прохладно. 8 градусів показує. Утром сьогодні проснувся на парковочці, якраз там є парковка возле этого, возле поста ГАІК. На Мелітополь їхати із Запоріжжя. От, 5 градусів показувало. А зараз, так бачите, вроді потихеньку вияснюється. Так що зараз по-быстренькому скинемо все це, щоб нам до 4 часов переїхати в Запоріжжя, щоб не попасти на мости. Все, ребята, вигрузився я у Васильівки. От. Тепер їдем на Токмак. Якраз тут їм небагато було товара. Отако. Що мені подобається, дорожка тут, звісно, бомба. Самі бачите. До самого Токмака. По Токмаку дорога погана, а до нього хороша. Все, полетіли. Все, в'їжджаємо в Токмак. Щас. За 600 метрів рухайтесь прямо. Два. І будемо на точечки. Ну, що значить, коли хороша дорожка, да? Там 30 кілометрів, полчасика і все, і ти вже на місці. От це я розумію. Рухайтесь прямо. От це уровень, ребята. Ходимо на Токмак. Зараз вигружаємо, то що я вам казав, все, в'їжджаєш і... Опача! І дорожка закінчилась. Вигружаємося, повертаємося обратно. Поїхати мені на Нікополь. Там якраз проїду Васильівку. На подйомі там уже, ну як, подйом проїхати. Кафешки. Стану, що-то перекушу. Та й з повним желудком можна їхати далі. Тут дорожка противна до такої степені, що ужас. На ліфтових вони якось так полетіли, видно, може, не так чувствується, але грузовиком. Це просто капець. Подивіться на неї, яка дорога. Так що, якщо вдруг хто-то дивиться з Токмака мене, передаю привіт. І не забувайте підписуватися на канал. Щоб у мене, як говориться, у всьому щось знімати, щось вам показувати. А то навіть подивіться більшість роликів. Навіть ті самі підписчики, не всі дивляться моє то відео. Треба все просматривати, все дивитися. Це все знімається для вас. Щоб ви були в курсі всіх новостей.
Так, я вже виїхав на фінішну пряму, як на Васильівку. З Токмака виїхав вже на Мелітопольську трасу. Так що вже доїжджаємо до Васильівочки. Зараз в кафешечку. На часах у нас почти 20 минут дорогу. Нормально. Саме головне, щоб співаю мости переїхати в Хортицьке. А все остальное це вже не важно. А там побачу, получиться Нікополь сьогодні виграю, а ні, то вже завтра з утречка. Все одно все вспіваю вигрузити, так що мені спішити нема куди. А покушати в першу чергу, це діло святое. Все, покушали, дуже вкусненько, якраз сама остання кафешка по праву руку, як їхати на Запорожжя. А це я якраз заїхав за Васильівку, тут ось остався кусочок, так вони докладують, рівняють його. Бачите, що часті одної асфальта немає. Ребята, наївся від душі. Все дуже вкусно, гарно. От. А тепер можна їхати. Побачу, мабуть, вже в Нікополі тоді вже схожу в АТБшку, так, що то перекусить, купить. Саме головне, як я кажу, хоча б раз у день їсти гаряченьке, перше, друге. Ситий і чувствуєш себе зовсім по-другому. Плюс погодка сьогодні, ви самі бачите, така, від душі. Отакі от діла. Виїхав я вже із Запорожжя. Ще кілометрів 6 мені осталося до... Ну, там, де мост, коротше, де уходить на Нікополь траса. На часах у нас уже без 24. 15.42. Так що приїдемо зараз на парковочку. А завтра з утречка почнемо потихеньку вигружатися. Вроді би, наче так сьогодні небагато роботи було, але щось... Так... Встав щось трохи. Чи розморило, чи я не знаю. А, кстати, це був заправлявся на заправки, оце на виїзді з Запорожжя. Ну там, де попрямую, типа не взяти, туди чи дорога через мост, через дамбу. А там з лівої сторони заправочка ВОК є. То заправщик казав, в кого є оце карточки Pride. А це ж буде остання п'ятниця, типа як года місяця, от, чорна п'ятниця. То казав, по-моєму, на газ 2 літра скидка, а на дістопліво 6 гривень. Ну це іменно до 100 літрів. Якщо свише 100 літрів, трошки менша скидка буде. А так до 100 літрів 6 гривень на літрі. Один день буде, так що, якщо маєте в виду, якщо хтось заправляється на ВОГах і має карточку Pride, є можливість її отримати на заправочці, щоб попасти на цю скидку. Так що, я думаю, ця інформація буде важлива для вас. Все-таки, бачите, і взялися за цей участок дороги. Ось теж трошки стояв, виходить, по ряду пускають. Молодці, не ожидав. Думав, що цей участок дороги ніхто трогати не буде, оказується, должны зробити. Побачимо, як отам, де поворот на Томаківку. У прошлі рази, як їхав, вони тоді там у тій ямі робили, були асфальт. Бачите, як роблять все. А це, що, звісно, обочину треба робити. Ви ж бачите, яка, ну, підйом який великий. Ну, то таке, бачите, як. Дорога так, склончик іначе наліво уходить і направо там. Вже, як говориться, заката сонця не видать. Сонечко вже сіло. Да.
Молодці. Однозначно. Лайк. Без вопросов. Вона не та, така не сильно вже й смертельна була. Я думав, що вони так ото ямки позалатують. От. А оказується, положили новий асфальтик. Все вже. Дорожку тут зробили, запустили. Ось якраз спускаюся. Молодці. Тут хто повне, ой-ой-ой, що ж тут за дорога була? Тут плакати можна було, це спуститься і піднятися нагору. А зараз молодці, все зробили. А тут вони і грались довгенько біля моста цього шопета. Ну, от це уровень. Поставили екскаватора. Видно, що грузимо, а далі там ото, що дорогу роблять. Да, от бачите, осталося. Ця не знаємо скільки, там кілометрів з 5, ото що. Сімхай. Погано я так. Читаю, вся дорога на Нікополь. Отака ось. Їхати, як говориться, не удовольствие. 5 градусів тепла зараз показує. Читаю, цілий день їздиш з печкою. Ну, коли просто включають, типу, як самотек. А коли ось зараз, наприклад, на перше положення включив. Так що такі от діла. Красота. Просто красота.